бувають різні, тому що деколи бувають отакі. Отак вони себе поводять. Ця мама, яка просто не розуміє, як це дитина могла таке стати. І така сама тенденція фактично в живій природі взагалі. І оця слониха теж дивиться на цього повчого свого. І їй дивно, як це він так умудрився залізти в грязь і все. І, звичайно, дуже часто зараз знаходиш в різних джерелах, що діти бувають такого от вигляду. І є таке питання, why kids need to get dirty? Тобто, чому для дітей важливо бути таким брудним? Чому? Власне. Справа в тому, що діти постійно повинні контактувати з навколишнім середовищем, з тими багатьма антигенами, які дуже важливі для повноцінного дозрівання імунної системи і, відповідно, для повноцінного встановлення протиінфекційного свого захисту. Ми цього не повинні боятися. І коли ми подивимося, а як в нормі встановлення для цього протиінфекційного захисту, то будь-який педіатр знає, що перші 6 місяців дитина фактично захищена від чинників материнськими захисними факторами. Але починаючи з 6-місячного віку, посилюється формування власного імунітету. Це стосується і продукції інтерферонів, і зростання цитотоксичної активності натуральних тіл, і так далі, і так далі, і так далі. І десь у віці 5-6 років дитина фактично має той стан імунної відповіді, який є у дорослої людини. Але ви знаєте, що на сьогодні є відсоток достатньо великий, це трошки більше 12% дітей, які пізно стартують в імунологічному плані. Що це значить? Що це за діти? Це ті діти, які народжуються раніше терміну, вони є незрілими. Це ті діти, які травмовані. Ви пам'ятаєте, що ми зараз навчилися виходжувати дітей з низькою і екстремально низькою масою тіла, правда? Але ж вони дійсно не зовсім зрілі, ці діти. Вони потребують часу для дозрівання своєї імунної системи. І оці діти дуже часто мають цю рекурентну чи повторну патологію. І коли ми подивимося, що, власне, це є рекурентна патологія, то ми бачимо, що серед цих дітей половина нормальна. Все добре нібито в них, так? 30 мають алергію, 10 мають первинні вроджені імунодефіцити, і 10% мають неімунні хронічні захворювання. Все. На сьогодні я хочу сказати, що якихось таких от підходів дуже конкретних в плані рекурентної патології, це така неоднозначна тема, вона зараз дуже почала широко обговорюватися і починають так кристалізуватися певні критерії. І в нас буде виступати далі шановна Тетяна Олександрівна, професор Ключко, яка розкаже про ці критерії. Я собі дозволю тут пропустити цей фрагмент. І хочу вам запропонувати таку дуже просту задачу з практики. 6 років хлопчик, нібито мав би вже мати хороший, нормальний стан імунної відповіді, скарги на тривалий субфібрилітет. 5 тижнів після перенесення, після лікарняної пневмонії. І ми завжди, оце той контингент дітей з цим субфібрилітетом, коли батьки нам не дають життя, тому що не хочуть знати чого. Ну чого? Це температура 37,2, 37,5. В чому субфокус? Він за останній рік умудрився в 6-річному віці 6 разів перехворіти. З них був 1 раз гострий гнійний середній отит, 1 раз лакунарний тонзиліт. І зазвичай по житті в нього ці захворювання, які в нього бувають, перебігають тривало. І от по поводу цієї позалікарняної пневмонії хлопчик отримав не один, а аж 2 курси антибіотиків. Об'єктивно мигдалики виступають за дужки, рихлі в лакунах детрит, задня стінка глотки по типу бруківки. Ми розуміємо, що це такий клінічний маркер того, що все-таки імунна система працює не зовсім якістю, а чим? Кількістю, так, збільшення ці лімфоїдні структури. Крім того, є множинні лімфатичні вузли,
має дитина множинний каріз, анамнезу життя, ви бачите, 32-й тиждень гестації, він народився недоношеним від відповідною масою тіла. І в загальному аналізі крові на перший план виступає, мав вже пневмонію, лікували пневмонію, два антибіотики був, лейкоцитопенія, ШОЄ-4 при бактеріальній інфекції, так? В загальному аналізі сечіння чорного почали обстежувати на герпеси, все нормально, імуноглобуліни до хламідії, мікоплазм, все нормально, повторна рентгенографія без все нормально знову ж таки, тобто йде ознак пневмонії немає, і в посівах з лакун мигдаликів, ви бачите, клексієла, стрептокок різних варіацій і стафілокок. Тобто, по великому рахунку, це та дитина, що має рекурентну патологію, тому що вона має затяжну форму перебігу і вона має ускладнену форму перебігу у вигляді бактеріально-асоційованої патології. А це свідчить, що в шестирічному віці цього вже не повинно було би бути так багато. Це свідчить про незрілі системи антиінфекційного захисту. Які є клініко-лабораторні ознаки цих дітей? Адже діти з рекурентною патологією, вони можуть хворіти і 7, і 8 разів. І якщо це просто респіраторна патологія, не затяжна, без бактеріальних якихось варіантів, ускладнень, то в принципі хай собі і хворіє, нічого страшного, бо це та ціна, яку дитина платить за дозрівання імунної системи. Але тут мова йде про рекурентні респіраторні інфекції з затяжним чи ускладненим перебігом, перший критерій клінічний. Тривалий субфебрілітет, тобто слабка, але тривала температурна реакція. Два антибіотики використовували, не один при лікуванні пневмонії, тобто низька ефективність традиційного лікування. Наявність вогнешкільничної інфекції, а саме у дитини був множинний карієз зубів, ну і стійка лейкоцитопенія, а може ще бути нейтролімфоцитопенія чи немотивований лімфоцитоз, і низька ШОЄ, а саме такий був варіант цієї дитини, в гострий період бактеріально-асоційованих інфекцій. Стосується імунної відповіді, для таких дітей характерні оці от моменти зниження активності фагоцитозу, натуральних кілерів і так далі, дефіцит секреторного імуноглобуліну A, і тут прошу не почути, не йдеться про якийсь імунодефіцит, це не є імунодефіцит, це є така особливість функціонування імунної системи, незріла, так, з пізнім стартом, яка супроводжується формування так званого хибного кола, що клінічно проявляється частими затяжним перебігом з бактеріально-асоційованими інфекціями респіраторної патології. І виникає питання, а ми можемо розірвати це хибне коло цих рекурентних інфекцій чи ні? Можна, як виявилося. Коли ми маємо вплив на систему вродженого імунітету, і дозвольте, я одне слово буквально скажу, нагадаю, що вроджений чи неспецифічний імунітет має основну функцію – захист від інфекцій. Він чому не специфічний? Тому що він одинаково реагує на бактерії, віруси, гриби, тобто на різні патогени. Він не посилюється при повторному контакті з антигеном, не формується імунологічна пам'ять. І найважливіше – це те, що він сфокусований на висококонсервативних структурах, так званих патоген-асоційованих молекулярних патернах або образах, які є лише у мікроорганізмі. І вчора шановний професор Абатуров говорив про ці патоген-асоційовані молекулярні патерни. Пам'ятаєте про це? Що це за патоген-асоційовані молекулярні образи чи патерни? Це те, що є в грам-плюс, в грам-мінус бактеріях, це те, що є в грибах і є в вірусах, це те, що тільки є в мікроорганізмах, макроорганізму цього немає. Вони, оці патоген-асоційовані патерни, не синтезуються в клітинах макроорганізму, і для того, щоб їх розпізнати, є спеціальні рецептори,
я абсолютно не закликаю вас до того, щоб це запам'ятовувати, які це рецептори і так далі. Але я хочу сказати, що саме це ті рецептори, то лік, нодподібні рецептори, через які макроорганізм отримує сигнал, що в ньому зараз є той патоген, який викликає якусь патологію. Сигнал тривоги, аларм. І я хочу зазначити, що для реалізації ефекту з цих сигнальних рецепторів абсолютно не потрібно формувати оцей антиген-специфічний клон, який в подальшому пам'ять нашу дає імунологічну. Так? Ефект наступає дуже швидко, і оцю властивість почали використовувати в таких засобах, які називаються мукозальні вакцини, а раніше ми їх називали бактеріальні лізари. Дуже перспективний і дуже ефективний напрямок профілактики і терапії. І я зараз вам покажу, я перепрошую, трошки на пальцях, але я хочу просто донести основну думку. Перш за все хочу сказати, що мукозальні вакцини чи бактеріальні лізати – це комплексні поліваленні препарати, що, власне, містять оці ПАМП-структури. І вони стимулюють ті імунокомпетентні клітини вродженого імунітету, які потім через оцю дендритну клітину, ту таку чарівну кнопочку, завдяки якій переключить Нобелівська премія, до речі, зовсім недавно, переключається активація факторів неспецифічного на адаптивний чи специфічний імунітет з подальшою секрецією, продукцією секреторного імуноглобуліну A. Тобто того імуноглобуліну, який ми знаємо дуже-дуже давно, але забуваємо, що він для того є, щоб не дати адгезуватися патогену до рецептору. Нема приклеювання чи адгезії патогену до рецептору, не буде інфекційно асоційованої патології. Це дуже важливий ефект. Тобто, ці стандартизовані бактеріальні лізати, а я декілька слів хочу сказати про ці лізати, які називаються ОМ-85, які є у вигляді засобів бронхомунал, бронхомунал-П, відомі засоби, інноваційні мукозальні вакцини, які дуже важливі для попередження, перш за все, рекурентних респіраторних інфекцій в плані цього комплексного підходу. Ви бачите, що на першому плані це освіта, тобто модифікація факторів ризику. Ми сьогодні вже говорили про те ж саме куріння, яке призводить до гіперреактивності бронхів і є причиною того, що є затяжний перебіг того чи іншого захворювання, зокрема постінфекційного затяжного кашлю. Далі це активна імунізація, і тут це номером взагалі, я вважаю, раз. Тому що без цього ми не маємо можливості контролювати, ми не маємо цього прошарку імунізованих людей. Ну і, звичайно, неспецифічний вплив. І тут я хочу оці якраз декілька слів сказати про стандартизовані лізати ОМ-85. Це той європейський засіб, який має в своєму складі як фрагменти, як грам негативних, так і грам позитивних бактерій, 21 штам бактерій, що найчастіше спричиняють респіраторні інфекції. Це стосується і гемофілюс інфлюенса, і мораксела катараліс, і кліпсієли, і стрептококус пневмонія, і стрептококус піогенес, і стафілококус ауреус. І говорячи про лізати, треба розуміти, що це. Це, власне, зруйновані мікроорганізми, ті організми, які в незруйнованому вигляді можуть викликати ту чи іншу інфекцію. Тобто це фрагменти мікроорганізмів таких, що втратили свою життєздатність, але за рахунок оцих своїх патоген-асоційованих компонентів можуть стимулювати імунітет, при цьому не викликаючи хворобу. Як вони працюють? Я вже говорила, що впливають спочатку на вроджені фактори імунітету і в подальшому через дендритну клітину активують і вже адаптивний імунітет. Чим вони цікаві? Тим, що вони приймаються найбільш фізіологічним чином всередину, пероз, можна їх розчиняти в різних грідинах, і потрапляючи в кишечник, діють на найбільший імунний комплекс нашого організму, на пейерові бляшки, призводячи до тих ефектів, про які ми вже з вами говорили.
говорили. Таким чином, з одного боку, це швидкий ефект подіє на вроджений імунітет. З другого боку, через деякий час, а це приблизно десь 10 днів, стимуляція йде вже секреторного імуноглобуліну A, і це дає профілактичний ефект. Тобто є як лікувальний ефект, так і ефект профілактичний. І обґрунтовує їх використання і для лікування респіраторних інфекцій, для покращення видуження, так і для профілактики повторних епізодів і ускладнень. Чому я говорю про цей стандартизований лізат? Тому що найбільша доказова база серед всіх імунотропних засобів є саме для цього засобу. Я вам зараз покажу. І ви бачите, тут показано дослідження в різних країнах світу у дітей різного віку, починаючи з 6-місячного віку. І подивіться, що серед всіх засобів, які в світі використовуються як імунотропні засоби, ОН-85 займає майже 37%. Це говорить про те, що він має дуже хорошу доказову базу щодо ефективності і безпечності. Я вам одне слово хочу сказати, яка саме це доказова база. Він знижує ризик розвитку гострого бактеріального середнього титу на третину. Він дає можливість скоротити в 3,8 разів тривалість перебігу інфекцій дихальних шляхів. Мета-аналіз 2018 року показує, що його застосування призводить до скорочення тривалості респіраторної патології на 3 дні. 9 рандомізованих досліджень з величезною кількістю досліджуваних показало, що зменшує частоту повторних респіраторних інфекцій на 36%. Ви бачите, дослідження, які ввійшли в кокранівський огляд, ви бачите, що знижує частоту повторних респіраторних інфекцій у дітей з груп ризику, зменшує кількість інфекцій і верхніх, і нижніх дихальних шляхів порівняно з плацебо, має ефективність профілактики проти суперінфекції стрептококус пневмонії, в 2 рази знижує кількість курсів антибіотиків протягом 1 року. І дуже цікаве дослідження, я його показую, тому що воно показує, на якому рівні зараз вже визначені механізми його дії, що збільшує рівень інтерферону бета і обмежує надмірне запалення, впливаючи на активність інфламасом. Входить стандарт в глобальну ініціативу з хронічних обструктивних захворювань легень GOLD 2017 року. Входить в ЕПОС 2012, відомий вам, дуже високий рівень рекомендацій, найвищий. Далі, показання до застосування – це і профілактика, як запобігання рецидивуючим інфекціям, так і лікування, як супутній засіб при патології респіраторного тракту. Бронхомонал використовується для дітей з 12 років і дорослих, в тому числі у вагітних жінок і жінок-годувальниць, а бронхомонал П для дітей з 6 місяців до 12 років. І я хочу показати, бачите, гостра респіраторна, рецидивуючі, хронічна патологія, стандартизовані ліофілізати бактерій ОН-85, бронхомонал, бронхомонал П, системної дії з вакциноподібним ефектом. Це ефективні, безпечні засоби, яким не потрібен імунологічний контроль. Вони мають потужну доказову базу, вони сумісні з антибіотиками, антипіретиками, добре переносяться, знижують вартість лікування, мають високий профіль безпеки, швидкий лікувальний профілактичний ефект у відношенні рекурентної патології. І опосередковано вони знижують також вірогідність формування антибіотикорезистентності. І таким чином, по великому рахунку, ОН-85, бронхомонал, бронхомонал П сприяє ефективному встановленню імунної системи і системи антиінфекційної резистентності дитини, але без хвороби. Не так, як ми говорили на самому початку, що саме хвороба призводить до стимуляції імунної системи. От є такий фізіологічний підхід, завдяки якому ми маємо можливості до його використання. Дякую за увагу. Будь ласка.